питань, пов'язаних з ліками, цінами на ліки. І домовились про те, що найближчими 10 робочими днями я в Києві зберу нараду виробників, громадськості в сфері медицини, беззаперечно, тих людей, які сьогодні працюють в медичній сфері, для того, щоб ми виокремили ті проблеми, які є, і по кожній з них прийняли відповідні рішення. Хочу підтвердити, що уряд налаштований на повноцінну якісну реформу охорони здоров'я. Друга позиція. Ми зробимо все для того, щоб зняти будь-які бар'єри щодо розвитку власного виробництва медичних препаратів. З іншого боку, ми знімемо бар'єри і на конкурентний ринок для того, щоб пересічний український громадянин міг отримати якісні ліки за реальною ціною, а не завищеною, як, на превеликий жаль, це сьогодні є в Україні. Тому, як тільки буде проведена ця нарада, ми приймемо відповідні рішення і уряд буде їх розглядати на своєму засіданні. Беззаперечно, ми це будемо робити спільно з народними депутатами України, для того, щоб забезпечити прийняття не тільки постанов уряду, а і відповідно змін до законодавства. Дуже багато речей зарегульовано. Там дозвіл, там треба щось погодити, там треба безкінечно роками проводити відповідні дослідження того, що вже має безпеку і якість. Це все зарегульовано роками, десятиріччями, я би сказав, задля того, щоб тільки сідати на тіньові паковки. Ми маємо їх розрубати і створити нормальну європейську систему, зокрема і в цій сфері. Я колегам виробникам ліків сказав, в яку сферу сьогодні не торкнись, проблеми. Різність ціни на газ, яка була в Україні, приносила по розрахункам не менше 1 мільярда доларів в кишені тих, хто займався різними оборудками в газовій сфері. Митниця, ми бачимо потенціал від 50 мільярдів гривень наповнення державного бюджету, а це відповідно пенсії, зарплати, інфраструктура, нові дороги і багато іншого, що нам потрібно зробити. Багатьох беремо сферу ліків. Якщо цей ринок монопольний, ми бачимо, що є втрати від 10 до 90% на цінах тих чи інших препаратів. Навести треба лад у всіх сферах. Ми сьогодні цим системно займаємося і приймаємо відповідні рішення. Але переконаний у тому, що є ще дуже багато підводних течій, які ми маємо виявити, які ми маємо присягнути. Дякую. Колеги, будь ласка, ваше запитання до каналу СІТВ. Будь ласка, течі до